Головний закон країни, Конституція, наділяє нас з вами правами, а ще чітко роз'яснює, що ніхто за жодних обставин не може принижувати нашу гідність, поводитись з нами не по-людськи, жорстко і тим більше катувати. Але на практиці у буденному житті не все так гладко, як прописано у Конституції. Найбільше права людини порушують у місцях несвободи, і мова зараз навіть не про в'язниці, а про лікарняний заклад. Стародобровільський психоневрологічний інтернат на Дніпропетровщині. Тут правозахисники виявили масу порушень. Уявіть, на 47 підопічних закладу, які нічого не можуть робити самостійно, працює лише дві санітарки, а відтак, скажімо, звичайний прийом їжі розтягується на години. Деякі пацієнти їдять, лежачи на підлозі. А ще бранці закладу не отримують медичну допомогу. Від 2013 року вони не проходили жодного огляду. Та це далеко не найстрашніше порушення, яке виявили представники Офісу омбудсмена, коли навідалися сюди з перевіркою. Під час візиту було виявлено особу з гематомою на лобі та синцями під очима, зі слів якої тілесні ушкодження завдані санітаром. Жодних записів щодо фіксації тілесних ушкоджень здійснено не було. Уявіть, пацієнтів катували та змушували займатися сексом із наглядачами, іншими пацієнтами, які стежили за порядком у закладі. Про це моніторинговій групі розповіли самі підопічні закладу, а ще розказали, що санітари їх часто зачиняють наодинці в кімнатах з ґратами на вікнах і регулярно б'ють. Після таких гучних заяв адміністрація запросила до себе журналістів та намагалася спростувати усі факти порушень. Директорка особисто запитувала в пацієнтів, як до них ставляться. Одевают, обувают, кормят, что мне еще не хватало? Тебя обижают? Нет, конечно, кто меня под тебя обижал? Сексуальное домогательство есть? Никогда в жизни не было. Это брехня, кто это говорил, я бы не верил бы никогда. Але після тривалої показової екскурсії вже на подвір'ї, там, де немає лікарів і санітарів, журналіст вирішує навмання поспілкуватись іще одним пацієнтом. Вас там б'ють? Да. Сильно б'ють? Да. А хто б'є, скажіть, будь ласка? Ні, не знаю. Ви не знаєте ім'я? Ні. Вони закривають обличчя, да, чи що? А це правда, що там людей тримають у якихось кімнатах з решітками? Так. Да. Ви були в такій кімнаті? Був. І що там роблять в тих кімнатах? Блють. Особисто мені здається, що показова екскурсія провалилася. Моніторинговий візит напередодні, коли до закладу без попередження навідались представники омбудсмена, показує реальну картину. Свідчить про це їх звіт, який вже передали правоохоронцям, які мають тепер в усьому розібратись. А тепер розкажу про ще одне місце, де людей тримають в неволі. Часто калічать і роблять усе, щоб про факти катування ніхто ніколи не довідався. Мова про слідчі ізолятори, де перебувають підозрювані у злочині, тобто провина цих людей ще не доведена у суді. Отже, у Кропивницькому СІЗО б'ють в'язнів. Така інформація почала ширитись після того, як у закладі стався бунт. Правозахисники певні, десятки постраждалих лежать у медчастині, декого з них екстрено потрібно госпіталізувати, але із СІЗО їх не випускають. Родичі підтверджують ці слова і як доказ надають фотознімки жахливих гематом та забоїв. А також відео, як із СІЗО, ймовірно, вивозять людей. Підозрюють, що для виховного процесу – побиття. Адвокати засуджених намагались зайти в СІЗО, аби переконатись, чи все добре з їхніми підзахисними, але їх туди не пустили. Пройти і побачити, чи дійсно мій підзахисний знаходиться в даній установі, тому що в мене є інформація, що його вчора вивезли звідси. Зайти ви не зможете. Ну, я сказав, ми вас не пустимо. Можете пожаловатися, обращатися. Адміністрація не пускає адвокатів та правозахисників до СІЗО нібито через надзвичайний стан, який діє в установі. Тим самим, можливо, приховує злочин, припускають експерти, і додають, що це доволі розповсюджена практика в Україні. Відтак, факти катувань у місцях несвободи дуже важко довести. Максимум, який загрожує персоналу СІЗО, це звинувачення у перевищенні службових повноважень. Статистика, яку веде Генеральна прокуратура, зазвичай всі дії, що стосуються застосування сили до засуджених, вони кваліфікуються як перевищення службових повноважень і не кваліфікуються катування. Звісно, що для цивілізованого світу такі випадки неприйнятні та неприпустимі. І це не має відбуватись в Україні, яка взяла курс на демократичні європейські цінності. А тому і реакція на тортури має бути адекватною, бо, як відомо, найбільше заохочення злочину – це безкарність.